Субота, 23 квітня. СТН про головні події дня. У студії працює Лілія Гулей. Вітаю. Без втрат минула ніч на Донбасі, проте двоє бійців отримали поранення на Донецькому напрямку під Зайцевим та Авдіївкою, повідомив речник з питань АТО Андрій Лисенко. За повідомленням штабу, напруження на фронті триває, хоча кількість обстрілів дещо зменшилась. Режим тиші путінські терористи порушували 19 разів. З мінометів 82-го калібру завдали 5 вогневих ударів. Позиції Збройних сил поблизу трьох Ізбанки, Широкіного та Березового обстрілювали з автоматичних гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. З метою оборони українські військові відкривали вогонь у відповідь 9 разів. Нової хвилі мобілізації не буде. Натомість українським військовослужбовцям вирішили збільшити грошове забезпечення. Про це заявив президент Петро Порошенко під час поїздки до Запорізької області. Глава держави зазначив, таке рішення ухвалив, порадившись з урядом, волонтерами, обласними керівниками. З 1 січня мінімальне грошове забезпечення військових становить 7 тисяч гривень. До лав армії на контрактну службу прийшли 22 тисячі військовослужбовців. Серед них немає дезертирів, злочинців і порушників військової дисципліни. Віталій Кличко у Флоренції. Київський міський голова зустрівся з мером італійського міста Даріо Нарделла. Обговорили можливість встановлення у Флоренції пам'ятника Тарасові Шевченку та домовились провести у наступному році спільний бізнес-форум. Віталій Кличко, зокрема, зазначив, у Києві на Володимирській гірці є монумент на честь 750-річчя від дня народження відомого італійського поета Данте Алігьєрі. Своєю чергою Даріо Нарделла зазначив, що у Флоренції поруч із центром є вулиця Київська. Там і планують встановити пам'ятник українському поету, символу боротьби за волю українського народу Тарасові Шевченку. Така ініціатива, підкреслив італійський мер, стане справжнім культурним мостом між Флоренцією та Києвом. І триває другий день візиту посадовців КМДА до Білорусі. До Мінська українські спеціалісти поїхали обмінюватися досвідом. Серед членів делегації, зокрема, і комунальники. У білоруської столиці є чому повчитися. Місто славиться якісними дорогами, охайними парками. Звичною справою для городян є велосипедні доріжки на тротуарах та сортування відходів. Не знайдеш у Мінську і жодного МАФа, на відміну від Києва. А проблему заторів у центрі міста вирішили просто – звузили смуги руху транспорту, збільшивши тим самим їхню кількість. Обмін досвідом із сусідами триватиме, тож незабаром Київ зустрічатиме білоруських колег у себе. Досвід вирішення проблем, взагалі досвід розвитку Мінська для нас дуже корисний. Тому що в деяких випадках там не треба вигадувати велосипеда, а треба просто адаптувати досвід, вже успішний досвід їх сусідніх. Всі наші комунальники тут побували, подивилися, яким чином працює система Мінська, утримання міського господарства. Я знаю, що у нас і у Києві є чому поучитися. Київ – самий зелений город, наверное, Європи. Він в два рази більше, ніж Мінськ. І от це содержання зеленого господарства, я думаю, нам буде дуже цікаво. Ми знаємо, що є цікаві моменти в сфері розвитку жилищно-комунального господарства, обслуговування жилищного фонду. Тому я сподіваюся, що ми обміняємося відповідними візитами, і для нас це буде дуже корисно. Смертельне ДТП трапилось у Києві напередодні пізнього вечора. Як повідомляє сайт ДТП «Київ.UA», близько 22 години на перетині вулиць Градинської і Радунської чоловік 55 років перебігав дорогу у недозволеному місці. Інкасаторський автомобіль Volkswagen Transporter не встиг зупинитися і збив пішохода. Від отриманих травм чоловік помер на місці. І ще одна трагедія сталася учора ввечері. У столичному аквапарку загинув хлопчик. Незважаючи на всі зусилля лікарів, реанімувати дитину не вдалося. Хлопчик перебував у дитячому басейні з бабусею. Нещасний випадок трапився, коли дитина на деякий час залишилася без нагляду. Розпочато кримінальне провадження. З метою забезпечення роботи слідчої групи аквапарку торгово-розважальному центрі «Дрімтаун» призупинив роботу. До 30-річчя Чорнобильської катастрофи у столиці відбувся показ фільму про минуле ЧАЕС та зони відчуження «Чорнобиль. Зона майбутнього». У стрічці зібрали ексклюзивні матеріали із самого серця реактора та показали масштабні роботи з будівництва саркофагу на АЕС. Експерти розповідають, як зона відчуження вона ще може послужити Україні, перетворившись на перший центр зеленої альтернативної енергетики. Всі атомні електростанції, якщо їх зберігати, наприклад, їх треба зробити абсолютно безпечним, тому що є останні страшенні приклади в Японії. Наука настільки швидко рухається сучасно, що це можливо.
Я переконаний, до речі, що українські науковці мають такий потенціал. Просто дати їм треба таку можливість фінансування, вони багато не просять. Я думаю, вони зможуть в тому числі подолати цю проблему. Це величезні простори просто. Це, ну, вони реально співставні з деякими країнами європейськими. І це просто, ну, нерозумно відмовлятися від такої території, яка може бути корисна. Зрозуміло, що там не можна буде вирощувати там, я не знаю, продукти харчування, пасти корів там і так далі. Але вона може бути корисна в інших аспектах, наприклад, в проєктах альтернативної енергетики. І сьогодні у столиці стартував 6-й всеукраїнський фестиваль писанок. 374 справжніх витвори мистецтва майстрів з різних областей та міст прикрасили Софіївську площу. Відкрився фестиваль флешмобом. Майже 400 дітей у танці зняли з писанок полотнища. Цьогорічні авторські писанки значно менші за ті, які виставляли на попередніх фестивалях. Зате їх більше. Понад 1000 майстрів бажали взяти участь у фестивалі, але організатори обрали лише найяскравіші оформлення писанок. Великоднє містечко простягається від Софіївської площі до парку Володимирська гірка. Варто відвідати. Якщо ти хочеш бути щасливим, ти приходиш сюди і ти будеш ним, тому що йде оновлення з весною. І ви бачите, це ж не смартфони нові, да? Це всього-навсього писанка. А подивіться, скільки людей, як приємно, що вони відвідали нашу виставку. Ми запросили багато представників дипломатичних місій на наше свято. І я от говорила з послом Індії, він сказав, що він працює вже декілька років тут, але вперше бачить дійсно таке дивовижне, таке яскраве і радісне свято. І дійсно ми маємо далі розвивати ці традиції, показувати, наскільки багата наша Україна, наскільки різнобарвні наші традиції. Такі події відомі на цей час. Більше розкажемо вже о 17-й. А поки передаю слово Любові Мочаловій, аби ви дізналися, про що говоритимуть у програмі «У центрі уваги». Будь ласка, Люба. Вітаю, колегою. За кілька хвилин поговоримо про те, як в Україні живеться хворим із рідкісними захворюваннями. Зокрема, поговоримо про таку хворобу, як муковісцидоз. Дві мами хворих діток на це захворювання вже в мене в студії. За кілька хвилин починаємо. Буде цікаво. Дякую, Любо. Отже, приєднуйтесь і телефонуйте до студії. А просто зараз дізнайтесь про найважливіші новини спорту від Романа Сагая. Побачимось. Добрий день. До вашої уваги найоперативніші новини спорту. В чемпіонаті України з футболу сьогодні стартував 23-й тур. Через зняття «Металурга» зі змагань 3 бали та день відпочинку отримав Донецький «Олімпік». Ну, а розпочався звітний тур відразу з двох поєдинків, які тривають у ці хвилини. У західноукраїнському дербі «Карпати-Говерло» рахунок поки що 2-0 на користь львів'ян. У паралельному поєдинку, де «Сталь» приймає «Металіст», триває другий тайм. Але там на табло поки що нулі. Завершить ігровий день гра «Чорноморця» проти «Шахтаря». У ці хвилини національна збірна України з хокею проводить заключний поєдинок у групі на чемпіонаті світу. У Хорватії наші хлопці грають проти лідера групи збірної Великобританії. Вчорашня поразка від Литви значно ускладнила процес вирішення завдання нашій команді. Тепер команді Олександра Савицького потрібно не лише вигравати у британців, а й чекати на осічку литовців у матчі з Хорватією. На момент ефіру триває другий період. Рахунок поки що 0-1. Великобританія поки що веде. У столиці тим часом вперше в історії відбувся відкритий кубок Голосіївського району з регбі-5. Цей турнір пройшов під егідою Європейської федерації регбі, яка 3 роки поспіль популяризує в рамках акції «Грай у регбі» цей вид спорту серед молоді та дітей. Дебютний кубок Голосіївського району зібрав 10 шкільних команд. Регбі-5 – це спрощений різновид класичної гри. 5 означає гру в команді не менше такої кількості спортсменів. Для того, аби діти не отримали та не зазнали серйозних травм, міжнародною федерацією були адаптовані спеціальні правила. Кожному учаснику на пояс причепили кольорові стрічки. Зірвавши її з суперника із м'ячем, команді нараховуються бали. Переможцем дебютного кубка стала команда столичної школи номер 36. Проте без подарунків не залишили жодної дитини. До цього був в Одесі. В Одесі такі заходи, те, що я сказав вам раніше, в школах, вони проходять на такій постійній основі. В Одеській області понад 62 школи задіяні в цьому заході. І мета головна цього заходу – це популяризація регбі. Батьки цих дітей бачать, що це дуже цікава гра, яка вперше спрямована на розвиток дитини, на розвиток її спортивних якостей.
на розвиток командного духу. Це всі новини спорту на цю годину. Залишайтеся на телеканалі «Київ».